У війни жіноче обличчя. На фронті та в тилу поряд з нашими чоловіками, що стали на захист країни, знаходяться і тендітні, проте такі ж мужні дівчата. Напередодні Міжнародного жіночого дня до вашої уваги нарис від наших кореспондентів про представницю прекрасної статі в погонах – операційну медсестру Одеського військового госпіталю Галину Адаменко. З першого дня військового конфлікту на сході країни до медичних закладів стали поступати поранені бійці та цивільні мешканці. На передовій було розгорнуто польові шпиталі, активно діяли мобільні медичні групи, які виносили поранених з-під ворожого обстрілу. В одній з таких мобільних груп за покликом серця та волею долі і опинилася наша героїня – операційна медсестра, старший сержант контрактної служби Галина Адаменко. Маючи за плечима 11 років цивільного медичного стажу, у 2001 році Галина вирішила піти до війська. З роботою військових лікарів на той час вона вже була знайома, адже її чоловік також військовий медик. В результаті анексії Криму та передислокації військових частин та установ родина Адаменків переїхала до Одеси. В Одесу переїжджала я сама, так як муж знаходився вже в Одесі, тому що він прибув на кораблі Сагайдачному. Сюда раньше на месяц, чем я покидала Крым. Мы с ребенком уезжали туда сами. Ну, приехала и, получается, начали вот служить. Можно так сказать, с утра до ночи. Снимаем жилье, живем одной работой. И потом, получается, в июне месяце мы поехали в зону АТО. Протягом 2 місяців Галина разом зі своїми колегами була на війні. За цей час їм довелося пережити багато чого. Ризикуючи власним життям під щоденними обстрілами, вони намагалися спасти якомога більше людей. Ті страшні події назавжди залишаться в пам'яті молодої тендітної жінки. Командир наш Нетребко, він постійно виїжджав в поле бою, буквально під взривами снарядів, витаскував ранених. Нас, конечно, он берег, только уже привозил нам, мы оказывали помощь уже возле машин наших, где мы стояли. Потому что мы там были две только девчонки в том месте, где мы там находились. Потом нас, как называется, да, накрыло хорошо, мы уже были в окопах, мы не могли раненых отправлять, мы долго их держали у себя, и раненых, и 200-х. Тянули їх, як могли, прятали їх в окопах, тому що ми вже жили під землею на то время. За відданість своїй справі та виявлений під час бойових дій героїзм старшого сержанта Галину Адаменко було нагороджено орденом за мужність. Навіть на війні жінка залишається жінкою. Полковник медичної служби Олександр Нетребко, який очолював їхню мобільну медичну групу в зоні проведення АТО, згадує, що Галина з своєю напарницею встигали не тільки допомагати пораненим, а й облаштовували побут медперсоналу, до якого, окрім цих двох дівчат, входили лише чоловіки. Слов, якими можна було б описати, їх не знайдеш. Це треба бачити, це треба відчувати, словами це не перескажеш, це треба побути з чоловіком рядом. Как всегда говорили, да, с ней бы в разведку пошел бы. Конечно, пережили они большое количество стрессов, увидели много крови, увидели смерть. Вот, и при этом не сломались. Вынесли все очень стойко. Вот, я очень рад, что именно с ними в эти тяжелые дни пришлось выполнять свои обязанности. У кожної жінки природою закладені материнські інстинкти. Можливо, саме тому Міжнародне жіноче свято відзначають в перші дні весни, як символ початку нового життя. Я хочу їх від душі поздравити. Думаю, що ми ще в тісному колективі зустрічемося, поздравимо їх, звісно. Всього їм самого найкращого. Дай Бог, щоб це було їх останнє таке запам'ятаючеся приключення в житті. Ну, то, чтобы мы с ними отмечали только 8 марта, а не все остальные даты, которые будут приурочены ко всем этим событиям.